Макова плантація за високим парканом. У Донецьку правоохоронці натрапили на ціле поле макових квіток. Їх дбайливо вирощував у себе в дворі місцевий мешканець. За його словами, маки у нього цвітуть уже 5-й рік поспіль. Однак цього року урожаю він не дочекається. Йому 38 років. Состоїть на учеті в наркологічному диспансері. Ранее неоднократно судим по статьям, связанным с незаконным оборотом наркотических средств. Наркоман со стажем. Как он поясняет о том, что данные растения выращивал на территории двора своего дома с целью собственного употребления без цели сбыта. Поки у справі триває слідство, порушник перебуває під домашнім арештом. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років за ґратами.